У Дніпрі замінували 128 об'єктів. Вибухівку правоохоронці шукали в житлових будинках, супермаркетах, лікарнях, на залізничному та автовокзалах. Вибухотехніки перевірили зазначені так званим мінером адреси. Надзвичайники та поліція евакуювали людей. Проте жодної небезпеки на локаціях не виявили. Більшість повідомлень про замінування надходили на електронні адреси різних організацій та підприємств з російського поштового сервісу і з російською IP-адресою. Аналогічні повідомлення отримали у Києві, Львові, Луцьку, Одесі, Кривому Розі та в інших містах України. За минулу добу до підрозділів поліції надійшло 37 хибних повідомлень про замінування понад 300 об'єктів. Правоохоронцям довелося евакуювати більше 32 тисяч громадян з 18 торговельних центрів, 6 гіпермаркетів, 16 житлових будинків, готелів і 5 станцій Київського метрополітену. Зараз ще тривають обстеження по кожному з тих адрес, які вказані у цих повідомленнях. Звичайно, це займе дуже багато часу, бо їх велика кількість. В нас вибухотехніки поділені на групи по місту Дніпру, вони відпрацьовують саме по групам, по районах. І тому десь близько, можливо, за 2 години ми закінчимо обстежувати всі ці об'єкти, а можливо і до вечора.